Потужний вибух сьогодні переполохав жителів Переяслава Хмельницького на Київщині. На початку 9-ї ранку на міській об'їзній автомобільній трасі у небо здійнялася автозаправна станція. Відомо про щонайменше 4 загиблих, про 5-ту жертву інформація дуже суперечлива. Півдесятка людей зазнали поранень та опіків. Є інформація, що вибухнуло не пальне. Натомість про теракт, як про можливу причину загибелі людей, експерти поки що не говорять. Тетяна Лазарчук бачила епіцентр вибуху на власні очі. Сотня пожежників та десятки одиниць техніки розгрібають завали, виносять загиблих і ще живих людей. Вибух був у підвальному приміщенні магазину. Зараз там суцільні руїни. Рятувальники розбирають завали вже кілька годин. І на цей момент там досі знаходяться ще 2 людей. Свідки, які працюють навпроти, розповідають, усе було миттєво. 8 ранку, страшенний вибух і крики. Вона взагалі просто піднялася, так на моїх очах впала, склалася і все, задимілося, загоріло. Взрив був знизу, підняло просто знизу, навіть асфальт піднявся. Частина магазину розлетілася на кілька десятків метрів. На тепер відомо про 5 загиблих і 7 поранених. Серед жертв та потерпілих як працівники заправки, так і клієнти. Світлана їхала рейсовим автобусом із Черкас. Водій, як завжди, зробив тут зупинку. Люди вийшли до магазину, а вона забарилася в автобусі. Вони встигли дійти до дверей в того магазинчика. А я встигла тільки з автобуса, ну буквально пару кроків зробити. Тут таке рвонуло. Знаєте, як дійсно як в кіно. Що з іншими пасажирами, можна лише здогадуватися. Смерть оминула і водія цієї вантажівки, яка тримає дах. Чоловік вивантажив товар і лише встиг вийти з магазину, як пролунав вибух. Вибуховою хвилею його відкинуло прямо під машину. Це і врятувало. Велика машина врятувала від більшої катастрофи. Якби впав дах над бензином, трагедія могла би бути ще масштабнішою. Цистерни з бензином не постраждали. На місці десятки експертів, але поки що остаточної причини немає. Це помилка проєктантів. І друга причина – це порушення вимог пожежної безпеки. Відповідно до чого порушено кримінальне провадження. Люди припускають, у підвалі крамниці могли бути газові балони, на яких готували. Вони могли вибухнути. Представники АЗС відкрещуються, балонів не було. Причина розриву – хтось приніс вибухівку. За нашою версією, це була закладена у самому магазині при АЗС закладена вибухівка. Оскільки ємності, паливні ємності і газова ємність знаходяться на досить великій відстані від самої АЗС. Будь-яка людина могла зайти з пакетом, покласти його. Однак ближче до вечора, коли завали трохи розгребли, газовики заміряли. Концентрація газу на місці вибуху перевищує удвічі. Тож версію теракту навіть не розглядають. Рятувальники досі шукають людей під завалами. Кількість жертв не остаточна. Тетяна Лазарчук, Андрій Сокуренко. Новини 2+2.